Всім привіт! Мене звати Євген Клопотенко, це мій YouTube канал. Ви підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, дзвіночки, все робіть, щоб було лише круто. А я з вами хочу поговорити про еру, про такий продукт, який був до того, як в Україні з'явилась картопля. До ери картоплі була ера пастернако, і зараз його величезний урожай у нас на нашій фермі. І тому я взяв його з нашої ферми і хотів вам його показати, і хотів з вами щось смачне приготувати і поговорити саме про цей божественний український продукт. Мені здається, що якщо ми повертаємо наші смакові традиційні продукти і ми їх інтерпретуємо по-новому, ми робимо так, що вони стають вживаними кожен день, то, як на мене, це саме те, куди ми маємо йти. Я не кажу, що їсти лише автентичні українські страви, я кажу, що нам треба їсти і їх, і в поєднанні з тими, що зараз, власне, сучасні. Отож, я пропоную приготувати наш автентичний український пастернак. До нього ми додамо, звичайно, божественні курячі гомілки від нашої ряби, і разом це буде така гарна, дуже автентична українська страва. Пастернак будемо готувати з простим соусом, соус на основі сметани, трішки ялівцю і чорнослива, для того, щоб сметана була така трішки копчена. І оцей пастернак з цією копченою сметаною та гомілками буде просто нереально смачно і дуже по-українськи. А тепер налаштуйтесь на вайб і на трішки інформації. Якщо ви хочете зрозуміти, в чому ідея, якщо хочете зрозуміти, що їли українці там 300, 400, 500 років назад, то треба просто почати читати фольклор, різні якісь пісні, можливо, приказки, можливо, традиційні обрядові речі. Мабуть, ви загуглите пастернак і 90% вам дадуть, інтернет дасть не рецепти, а дасть просто пісню «Танцювала риба з раком, а петрушка з пастернаком». Риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком. Тому те, що я закликаю вас, закликаю всіх і виробників, і сам, власне, на фермі почав вирощувати пастернаків. В цьому році ми зібрали там небагато, десь кілограм 300-400 цього пастернаку, але ми будемо в наших ресторанах обов'язково використовувати його надалі. Про пастернак, про його смак. Він насправді має такий прикольний і гіркуватий смак чимось, і він такий дуже прикольний, і морква. Деякі люди кажуть, що це насправді біла морква, але біла морква з якоюсь невеличкою такою гірчинкою. Я вважаю, що це такий ідеальний коренеплід. Якщо ви просто закриєте очі і понюхаєте його, то ви відчуєте яскравий аромат моркви. Але коли ви відкусите, ви відчуєте, що така морква з такою невеличкою гірчинкою, і в цьому унікальність. Якщо ми хочемо зробити смачний пастернак, то ми можемо його відварити або запекти, а потім блендером перебити з вершками або вершковим маслом. У вас вийде гарна однорідна така маса, схожа чимось на французьке пюре. Або якщо додати трішечки до картоплі відвареної 20-30% пастернаку, ви відчуєте супер крутий і класний смак. Якщо хочете салат, ви подумайте, з морквою можна робити салат? Можна, додайте той пастернак, і у вас буде замість моркви, у вас буде пастернак, у вас вже буде абсолютно інший і прикольний смак цієї страви. Я коли відкривав ресторан 40 років тому вперед, я дуже сильно хотів створити якийсь унікальний такий автентичний український смак. І саме ось коли я запік пастернак просто без нічого, я відчув, що це саме ось те щось унікальне, щось дуже круте, щось дуже незвичне для мене. І я в нього закохався. Мабуть, 2 роки у нас були стосунки з пастернаком. І я дуже сильно його обожнював. Ви в коментарях обов'язково напишіть, можливо, яке ваше ставлення до пастернаку, чи ви його їсте, чи ви його любите, чи ви б хотіли його спробувати, бо мені цікаво з вами спілкуватися, цікаво, щоб ви казали свої думки. Я думаю, що я вам таку базову, основну інформацію розповів. Я думаю, що якщо ви його візьмете, понюхаєте, відчуєте, ви зрозумієте, наскільки він важливий для нашої української нації. Відродивши маленький продукт, ти відроджуєш трішечки нашої нації. А для нас це зараз, мабуть, найважливіший етап, найважливіший час, щоб ми стали такою самобутньою нацією, а самобутня нація складається з невеличких маленьких частиночок. І пастернак – це така зовсім маленька, але все ж таки дуже потужна, традиційна, автентична частина.
Подивіться, яка гарнота в нас вийшла. Це просто прекрасно. Ви знаєте, що цей спосіб приготування гомілочок я обожнюю, але я його прокачав за допомогою невеличких зубочисточок. Отак тепер оп, і дістаємо. Брак. Такий у нього смак. Якої ніжної, прокачаної, крутої, взагалі якоїсь моркова, але не моркова, щось супер сучасне і супер старовинне. Оцей смак, власне, України. Копчення від чорнослову перейшов до сметани, це як в печі. Пастернак, просто запечений як в печі, і курочка, і куряча гомілочка. Наша ряба, ви топ. Це той смак, який відчували українці 300 років тому. Тому приготуйте і відчуйте зв'язок зі своїми предками.